Вітаю вас. Сьогодні покажу вам тримбу друїд в такому футлярі. Ну, це тут різьба з випалюванням. Такий метод обробки. Двойний, скомбінований. От. Футляр із вишні. Дуже люблю я цю деревину, бо вона має дуже гарну текстуру. На жаль, відео не передає цієї повноти. Так. Значить, дримба грає без кульки в тональності фа дієз, а з кулькою в тональності ре великої октави. Так. Тут мій підпис, як завжди, ДС Дзюба. Ось дримбочка друїд з нержавійки. Ну, тепер слухайте, як вона грає. Спочатку без кульки, а потім я поставлю кульку. Так, ставлю кульку. Тепер з кулькою. От такий варганчик, гарно грає. Якщо треба, замовляйте. Зроблю вам такий самий. В цього вже є господар. Ну, можу зробити все таке саме. Дякую за увагу.